Привіт-привіт, друзі! Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Дійсно, ми дуже вас раді бачити, та ви, напевно, в нас також. Тож, друзі, сьогодні ми поговоримо про таке цікаве явище, як взагалі шторм. Знаємо, що це природнє явище, і поговоримо трішки про нього спочатку. Катю, що ти розумієш взагалі про це явище? Що таке шторм? Шторм – це дуже сильний вітер на морі, і море дуже сильно штормить. Дуже великі хвилі, які можуть накрити її. Або зашкодити тим людям, які живуть поблизу моря або на узбережжі. Дійсно, це правильно. А ще шторм може бувати не тільки на морі або океані, а також може і статися на озері. Тож, коли на вулиці ви побачите якусь певну таку похмуру погоду, сильний вітер, то обов'язково тримаєтеся десь подалі від озера або моря або океану. Та, звичайно, таки краще перебувати вдома. Як ти гадаєш, а чи буває штучний шторм? Можна його якось створити вдома або в тій самій кімнаті? Шторм зробити удома неможливо, але можливо зробити у ванні, коли купаєшся. Як ти уявляєш собі цей процес? От ванна так наповнена водою. Уявімо, що це якесь певне озеро. Як можна там зробити шторм? Треба дути, напевно, на воду, щоб вона потім піднялася. Чи як? Можна руками водити, щоб вода починала колихатися. Цікава така забава. Так, напевно, наповнити цілу ванну водою і дійсно якось гратися з водою, щоб були якісь певні або хвилі у ванні, або ще якісь такі явища, які дійсно нагадували шторм. Проте, малята, я вам ще скажу, що дійсно шторм можна зробити і у себе в кімнаті. Він буде цілком безпечним та не завдасть вам жодного такого поганого там явища. Тож, дивіться наступний сюжет із нашим професором «Шторм у колбі». Добрий день, привіт, маленькі науковці. Сьогодні з вами я, професор Протон, і мій маленький асистент Олександр Євгенович. Олександр Євгеновичу, можемо починати? Так. Добре. Скажіть, Олександр Євгенович, як ви вважаєте, чи можна заморозити повітря? Я вам підкажу, насправді можна. Можна заморозити повітря, і от ми з вами дихаємо, і наше тіло що використовує з повітря? Що отримує? Холод. А ще, як ви вважаєте? Ну, кисень, так? Так. Кисень. А видихаємо ми з вами що? Вуглекислий газ. Газ, точно. Отже, оцей самий вуглекислий газ вчені навчили заморожувати при дуже-дуже великому тиску і при дуже низькій температурі мінус 79 градусів. От згадайте, будь ласка, яка потрібна температура для того, щоб заморозити звичайну воду? Я підкажу трошки. 30. Нуль градусів. А щоб заморозити сухий лід, потрібно мінус 79 градусів. Це дуже-дуже холодно, тому виходить отакий от сухий лід. Він у нас в таких гранулах, бачите, він випаровується прямо на очах. І він дуже-дуже холодний, його не можна брати руками без спеціальних рукавичок. Отже, я вам пропоную одягти рукавички, а поки що я розповідаю далі. Оцей сухий лід, ми зараз з ним проведемо кілька цікавих експериментів. Перший із них – це морозне дихання. Для цього нам потрібно буде ось такий науковий дуршлаг, такий спеціальний. Бачите, в ньому є багато дірочок. Ми туди насипаємо трошки сухого льоду. І тепер нам залишається зробити тільки одне, треба туди трошки подихати. Це, мабуть, зробите ви, так? Так. Вставайте, щоб було дуже добре видно всім. Давайте спробуємо. Просто дмухайте. Ось, іще раз. Бачите, оця пара, це є вуглекислий газ, який випаровується, але це ще не все. Зараз ми спробуємо провести експеримент, який називається «Шторм у колбі».
Колба – це така спеціальна наукова банка, ви зараз її бачите. Я пропоную вам, тримайте банку в руках. Тепер ми додаємо туди трошки окропу. Він у мене тут заготований у цьому стаканчику. Я наливаю його в колбу. Це ми робимо для того, щоб створити максимальну різницю температур і щоб наша з вами реакція була найбільш видовищною. Так, тепер я тримаю колбу, а ви берете трошки льоду і насипаєте його прямо сюди у колбу. Готові? Так. Поїхали. Іще, можна іще. Так, дуже добре, і ви бачите, вже реакція пішла, можна іще додавати. Давайте я вам трошки допоможу. Бурхлива така реакція. Тримайте. Це реакція випаровування. Випаровування сухого льоду, перетворення його на вуглекислий газ. Ви можете побачити ось тут, на дні цієї колби, як він випаровується. Оці от бульбашки, це і є вуглекислий газ, який піднімається і перетворюється на пару. Він цілком безпечний, його можна вдихати, можна спробувати. Ну, цікаве таке відчуття. Вам подобається? Так. Ну, я так думаю, що і вам також сподобалося. До наступних зустрічей, до побачення! Друзі, я от подумала, а як ви гадаєте, а океани замерзають? От цікаве ж питання, так? Катю, як ти вважаєш? Я вважаю, що океани не замерзають через через солону воду. Так. Ми знаємо, що море або океан мають також, ну, солоність води у них підвищена, і через це вони не можуть замерзати зовсім. При низьких температурах вода, ну, принаймні біля дна, вона є і не замерзає. Проте річки або невеличкі озера можуть замерзати. Чи нагадаєш, при якій температурі може замерзати вода? А вода може замерзати при мінус 15, при мінус 20 і більше градусів. Ну, або якщо це невелика водойма, наприклад, невеличка річка, то вона може замерзати, вода у ній може замерзати при температурі мінус 1 і нижче градусів. Тобто, якщо навіть температура нижче нуля, то вода замерзає. А от чи відомо тобі взагалі, от що таке лід, що таке крига і як вона утворюється? Лід – це твердий стан води, якраз лід зроблений з води. Є навіть спеціальні формочки для льда, які можна придбати у магазині. Так, ми знаємо, що лід створює не тільки природа, або він не створюється, власне, на вулиці. Ми можемо самі зробити лід. Так. Наприклад, ну, як наприклад? Як ти робиш лід? Чи робиш ти? Так, я роблю лід. Беру воду, беру формочку, наливаю туди води і ставлю у морозильник. Так, і через деякий час ви просто дістаєте звідти воду, і у вас вже ось крига прямо є. А до речі, малята, знаю, є, що наука створила ще такий сухий лід. Дійсно цікава назва взагалі, справді. Так. Як ти гадаєш, що таке сухий лід та з чого він може складатися? Сухий лід – це лід, зроблений не з води, а з повітря. Для чого взагалі цей лід придумали? Що з нього можуть робити, якщо він сухий? Цей лід можна використовувати на вечірках для штучного диму, наприклад. Або у багатьох експериментах. От, наприклад, ми щойно бачили, що наш професор, він показував такий експеримент, коли дійсно сухий лід досить таки може відбуватися і взагалі сприяє такому цікавому явищу. Ну, а давайте ж взагалі подивимось просто зараз про цей сухий лід у сюжеті. Всі ми знаємо, що лід – це застигла вода. А от чи чули ви щось про сухий лід?
Так, таки існує. Сухий лід виробляється із двоокису вуглецю – газу, який входить до складу повітря, яким ми дихаємо. За допомогою спеціальної апаратури, яка створює високий тиск і здатна створювати наднизьку температуру у мінус 80 градусів, газ перетворюється на сухий лід. А чому ж його називають сухим? Відповідь дуже проста. Якщо цей лід покласти на стіл при звичайній кімнатній температурі, то він почне випаровуватись і повністю зникне, не залишивши навіть сліду. Адже ви пам'ятаєте, що він повністю складається з газу. За допомогою такого льоду можна робити різноманітні експерименти. Але це не головний спосіб його використання. Сухий лід використовують при перевезенні заморожених та охолоджених продуктів. Він не розтає, тому продукти не вбирають талу воду. Поширений сухий лід у харчовій промисловості. При виробництві м'ясних та кондитерських виробів його додають у м'ясний фарш або тісто, тим самим охолоджуючи масу до потрібної температури. А ще цей інгредієнт використовується в димових машинах для створення ефекту туману, в театральних виставах і на різних заходах. Сухий лід є цілком безпечним, він не має смаку та запаху і зовсім не отруйний. Проте при поводженні сухим льодом необхідно дотримуватись заходів безпеки. Через дуже низьку температуру речовини слід користуватися рукавичками, а зберігати лід краще у щільно закритому контейнері термосі. Ну і, як бачимо, сухий лід дійсно можна використовувати не тільки як у експериментах. А знаю ще такий цікавий метод, коли сухий лід використовують для зберігання заморожених продуктів. А ти зберігаєш, наприклад, продукти у морозильці? Так, зберігаю, наприклад, м'ясо або якісь овочі. Будь-які продукти. І ми знаємо, що коли лід розтає, то він утворює воду, і ці продукти можуть увібрати цю воду. Але сухий лід є набагато таким простим та безпечнішим для продуктів, оскільки він не залишає води. Тож, малята, якщо буде нагода, або навіть якщо ви захочете подивитись, що таке сухий лід, то можете придбати його у магазині. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємось. Дивіться далі мультфільм. Бувайте!